Постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй, Сергій Кислиця закликав світ покінчити з російським фашизмом зараз, тому що у разі програшу України наступна війна Росії буде неминучою, і цивілізований світ заплатить утричі більше, ніж сьогодні. Про це Сергій Кислиця сказав у своєму виступі на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.